На думку аналітиків Інституту вивчення війни, Росія використовує тактику гібридної війни на фінському кордоні, повторюючи сценарій міграційної кризи на кордоні Польщі з Білоруссю та намагається дестабілізувати НАТО. За даними ISW, Росія, ймовірно, застосовує відому тактику гібридної війни для штучного створення міграційної кризи на фінському кордоні. Фінська влада закрила чотири пункти пропуску на південно-східному кордоні Фінляндії з Росією 18 листопада, після того, як фінська прикордонна служба повідомила, що з вересня 2023 року до фінського кордону з Росією прибуло близько 300 шукачів притулку, головним чином з Іраку, Ємену, Сомалі та Сирії. За повідомленням Долута від 20 листопада, влада Фінляндії розглядає можливість закриття всього кордону з Росією в ніч на 21 листопада. Мало ймовірно, що ці мігранти залишатимуться на фінському кордоні при негативних температурах за власним бажанням після того, як їх не пустили на територію Фінляндії, і це дає підстави припускати, що, швидше за все, Росія має причетність до цієї ситуації, зауважують експерти. Аналітики Інституту вивчення війни підкреслюють, що тактика гібридної війни Росії на російсько-фінському кордоні аналогічна створенню міграційної кризи Росією та Білорусю на польському кордоні у 2021 році, і ймовірно спрямована на дестабілізацію НАТО. Інститут вивчення війни зауважує, що раніше їхні аналітики вважали, що Кремль дозволив або, можливо, безпосередньо контролював штучне створення міграційної кризи Білоруссю на кордоні з Польщею у 2021 році.